Катя, не переживай, якось воно буде. Люди служили, і батько твій служив, і хлопці повислужували, та й додому повернулися. Зараз батько прийде, сусіди. Микола, а чого тут стоїш, як був копаний? А ну й не помагай! А ти, старий, не кричи на нього! Бачиш, переживає! Себе згадай! Син, ось подивись. Дід служив? Служив. Я служив? Так. І ти відслужиш, так що не хвилюйся. Слава Богу вам! Слава навіки! Щоб не голодував. А сіт, щоб оберігала, давала сил та розуму. На щасливу дорогу. Що я й насадила. На щастя. Боже, Сашенька, що я. Давайте нашу веселу! Давай, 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 давай,